Закарпатті урочисто відправили вівчарів з отарами овець у гори. Це давня місцева традиція. Так люди бажають чабанам удачі, адже випасати тварин вони будуть аж до середини осені. Під час свята палили ватру, а вівчарі готували сир та вурду і пригощали цією білосніжною корисною смакотою усіх, хто прийшов їм побажати щасливої дороги у гори. Традиційно закарпатських вівчарів провели на полонини гучним святом. Мігруючи гірськими вершинами, вони житимуть і доглядатимуть за вівцями аж до перших заморозків. Одіялом накрився, наклав огня, переспав, зранку встав, подоїв. І так все літо. Петро Фурт вівчарить півжиття. У його отарі 170 овець. Вирушає із 2 колегами та 5 собаками, які відганятимуть вовків і ведмедів. Вівчариш це разом із сонцем. Ліга пізніше, чи сонце заходить. Коли пси дуже лають ночі, то знають, вівчарі вже знають, що йде звір. Доять овець тричі на день. Молоко одразу ж переробляють на вурду, напій із сироватки та сир, який цінують за екологічність, поживність і чудовий смак. У Франції є сотні зареєстрованих видів сирів, але ваш овечий мене полонив. Він не схожий на жоден з французьких, має виражений смак. Такого я ще не куштував. За догляд однієї вівці упродовж сезону вівчарі отримують від селян по 350 гривень. Тож це заняття більше для душі, аніж для гаманця. Власники овець вівчарів цінують, тож будуть по черзі навідуватися до них із гостинцями. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ICTV.